7 березня вже з самого ранку у Білгородністровському гарнізонному будинку офіцерів людно. Перед будівлею грає духовий оркестр. Чоловіки поспішають з квітами, аби привітати жінок зі святом та перемогою у конкурсі «Жінка року», що проводиться традиційно з 2009 року. Його незмінним організатором постає Білгородністровське РДА. Найбільші, найпрекрасніші жінки нашого району та міста. Вітаю всіх вас з першим весняним святом чарівних жінок. 8 березня. Бажаю, щоб з приходом весни у ваші серця увійшли безмежна любов до життя, світла радість, бажання завжди залишатися такими ж гарними та прекрасними. Щоб стежина, якою ви гідно йдете, і надалі була увінчена успіхом та здобутками, а повага людська стала найвищою нагородою за невтомну вашу працю, яку ви віддаєте людям. Привітала жінок і заступник голови Білгородністровської районної ради Валентина Орлова. Наголосила, що усі представниці прекрасної половини людства повинні пам'ятати, що чоловіки їх люблять і завжди підтримують у скрутну мить. Від себе особисто, як жінка, жінкам, хочу побажати вам також міцного здоров'я. Висловити слова співчуття, можливо, від того тягаря, який ми положили на свої тендітні плечі і намагаємось розділити з чоловіками. В будь-якій професії нас достатньо, і ми вважаємо інколи, що саме на нашій жіночій інтуїції, завдячуючи її, буде прийнято мудре рішення в вирішенні тих чи інших питань в різних галузях нашого Білгородністровського району. Конкурс проводився у 12 номінаціях. Усім переможницям вручили почесні грамоти, кубки та, звичайно, квіти. Після цього відбувся урочистий концерт з нагоди 8 березня. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.